Усім доброго дня! З вами Анастасія Онипчук, психологиня, яка танцює. І у цьому випуску ми з вами поговоримо про те, як опанувати себе під час тривоги. Адже зараз більшість українців стикнулись із цією емоцією і не можуть взяти себе в руки для того, щоб продовжувати жити нормальним життям. Але потрібно розрізняти два поняття – це тривога та тривожність. Тривога – це певний стан нашої особистості, коли ми в передчутті певних негативних результатів чи подій, які можуть виникнути у майбутньому. А тривожність – це емоція, яку ми відчуваємо у теперішній момент часу. І як зробити так, щоб проживати ці емоції без шкоди для свого психологічного здоров'я? Перше – це дихання. Під час тривоги, страху, гніву чи паніки дуже важливо глибоко дихати. І у цьому нам допоможе техніка, яка називається дихання по квадрату. Це найпростіший спосіб для самозаспокоєння. В чому її суть? Нам потрібно пальцем однієї руки водити по долоні іншої, малюючи квадрат, де вертикальні грані будуть відповідати за вдих та видих, а горизонтальні – за паузу. І таким чином у нас виходить наступна схема – вдих, пауза, видих, пауза. І так ми маємо продовжувати робити хоча б 5 хвилин для того, щоб повернути собі відчуття під ногами і для того, щоб самозаспокоїтись під час нападу тривожності. Наступна техніка – це техніка заземлення. Дуже важливо, щоб під час виконання цієї техніки дві ноги стояли на землі для того, щоб ми відчували опору і могли повернути собі відчуття землі під ногами. Наступним етапом стануть відповіді на запитання, які дозволять включити різні сенсорні модальності, тобто відчуття нашого організму. Це зір, що я бачу навколо, які предмети мене оточують, нюх, які запахи я зараз відчуваю, слух, які звуки я зараз чую, і наші тактильні відчуття, до чого я можу доторкнутись. Саме це дозволить нам переключити нашу увагу з відчуття втрати контролю на те, що я можу контролювати, бачити, чути, і таким чином ми зможемо заспокоїтись набагато швидше. Ще однією технікою, яка дозволяє нам заспокоюватись, є техніка кокон безпеки або ж самообійми. Це дуже проста і дієва техніка, яка дозволяє нам заспокоїтись у найкоротший проміжок часу. Її суть полягає в тому, що потрібно двома руками міцно обійняти себе, або ж є ще інший варіант виконання цієї техніки. Можна сильно закутатись у теплий пледик, як ми це робили в дитинстві, для того, щоб відчути ту підтримку, якої нам так не вистачає. Ще одним дієвим способом, який допоможе нам повернути свої відчуття, є сканування тіла. Вона дуже схожа до попередньої, і в основному всі наші емоції, вони не є позитивними чи негативними. Це певний ресурс, який потрібно прожити, і тому жодну з емоцій не потрібно блокувати, адже ті емоції, які ми не прожили, вони опускаються на тілесний рівень, і таким чином вони можуть формувати у нас тілесні блоки та зажими. У психології це називається психосоматикою. І тому робота з емоціями, вона включає в себе дуже багато технік по роботі з тілом, адже контролюючи власне тіло, ми контролюємо свої емоції. Техніка сканування свого тіла допомагає нам пройтись мисленнєво від голови до п'ят, для того, щоб відчути тілесні межі свого тіла, і таким чином заспокоїтись, оскільки ми розуміємо, що ми здатні контролювати себе і свій організм. Також ще однією дієвою технікою є ментальне тіло. В чому вона полягає? Якщо поряд з вами є якась людина, попросіть її обійняти себе, і нехай вона покладе свою руку на зону між лопатками. Там, за однією з теорії, знаходиться наше ментальне тіло, тобто душа. І тепло у тій зоні дозволяє нам відчувати спокій, який так необхідний у моменти тривоги. І ще одним методом, який дозволить нам відчути розслаблення і позбутись від тривоги, є техніка релаксації або ж прогресивної м'язової релаксації Джейкобсона. Вона полягає в тому, що нам необхідно певні групи м'язи спочатку напружувати, а потім розслаблювати. І тому на контрасті з цими відчуттями ми повертаємо собі хороший стан, який дозволяє нам продовжувати жити нормальне життя. Тому пам'ятайте, що ми здатні контролювати себе і власні емоції. Головне – дозволити собі проживати їх.